Там возле канализационного люка торгуют молоком. Это ужас и кошмар. Разве можно здесь торговать? С трамвая выходим и стоим сыр. Была остановка там, невозможно было пройти. Перенесли сюда скорую остановку, перенесут, люди будут выходить, а мы заходить. Мусор, собаки. Что это? Це усім відома привокзальна територія та трамвайна колія, яка веде прямісінько до міських воріт станції Кривий Ріг Головний. Цей сюрреалістичний пейзаж – перше, що бачать і гості міста. Пластянки з молоком, запелюжена городина, насіння, сальце, чорні кільця кров'янки – все, що вирощене і виготовлене у тяжкій праці, селяни продають на імпровізованому придорожньому ринку. Я не знаю, де мені стати. Я привозю 5 кілограм, 4-5, бо я стара людина, мені важко вже, 80 років. То вже де ото люди, там і я. Була в ринку, мене виселили з ринку. Чого? А ви мало оплачуєте. А скільки я можу оплатити за 5 кілограм? Ми молоком торгуємо, ми взагалі з села приїжджаємо. 100 гривень містове ми не можемо, ми на 100 гривень тільки товару привозимо. 10 літрів молока привеземо, ми не можемо його продати нормально, тому що тут ми не продамо, тут все куплені міста. А там нам не дають стояти, нас ганяють. Позиція селян зрозуміла. Роками рано вранці ці люди возили до Кривого Рогу електричкою домашні продукти, швидко спродувалися поблизу вокзалу, купували необхідний міський крам і наступною електричкою поверталися додому на господарство. Уся тяганина з оплатою за місце на ринку, проходження лабораторного контролю, зайві витрати коштів і часу їм не до вподоби. До того ж, і покупець звик до постійного місця дислокації продавців. Це дратує тих, хто має бізнес у ринку. Бабусі-нелегалки перебирають у них клієнтів. За містовое заплатить надо, женщина, а там ви на шару стоїте. Так не буває. Так і насправді в цивілізованому світі вже давно не буває. Усюди в омріяній Європі виробники сільгосппродукції торгують на стаціонарних обладнаних місцях, де платять і містове, і податки. Придатні для торгівлі місця є на Довгинцівському ринку, запевняє його адміністрація. Нехай не всі, але хоча продавці м'ясомолочної продукції і риби мають продавати продукти з нормального прилавка і з дозволу лабораторій. Але за це треба заплатити по тарифу. На сьогоднішній день утверджені тарифи. Овочі і фрукти – 7 гривень, молоко – 10 гривень в м'ясному павільйоні. По лабораторії – те, що у мене є інформація. Овочі і фрукти – ветекспертиза – до 10 кілограмів. 1 гривня 62 копійки. На молоко – 4 гривні 81 копійка. Творог 6,04, сметана 6,04 і сливки 6,04 – ветекспертиза. І один погонний метр – в м'ясному павільйоні 10 гривень. В'їзд на ринок 5 гривень. Він утверджений. Сумарна плата для багатьох продавців є непідйомною. А вже власний ролет за 40 тисяч гривень для них взагалі поза реальністю. В управлінні розвитку підприємництва запевняють, що для малозабезпечених крамарів встановлений мінімальний тариф на торгове місце. Для малозабезпечених громадян, для цій же бабці, підприємства споживчої кооперації – дають тариф 1 гривню. Я думаю, що бабця зможе знайти 1 гривню і заплатити, щоб не стояти тут на асфальті. Очевидно, що усі продавці, які стоять вздовж дороги в Довгинцевому, у ринку не вмістяться. Особливо активно під час рейду сьогодні обурювалися торговці городиною, посадковим матеріалом і квітами. Посмотрите онлайн фото, этот Париж. На каждом углу, в центре торгуют. По Эйфелевой башне ходят цветочками. Мы идем в Европу. Почему в Париже можно цветами торговать? У нас нельзя. Мы зашли со всеми на рынок, посмотрели, какие условия на рынке, послушали, какие есть тарифы на рынке. Я вам хочу сказать, действительно, для людей, это, которые торгуют саженцами, ну, тяжеловато будет. Поэтому сейчас совместно с мэром мы будем разрабатывать проект того, чтобы перенести всех, есть тут определенные два участка, которые могут позволить туда перевести всех этих людей, которые централизованно с этого тротуара уйдут и станут на этом, ну, назовем его рынок, на котором будут лояльные тарифы для того, чтобы они могли торговать, а те деньги, которые они даже и будут платить, копейки, это будет просто на благоустройство этой территории. З такою пропозицією городники і квіткарі погоджуються. Щоправда, це питання лише на стадії проєкту. Районна влада обіцяє організувати торговий майданчик якнайшвидше. Альтернативою йому мають стати також постійно діючі ярмарки, про створення яких розповіли в управлінні розвитку підприємництва. Але всі ці зусилля будуть марними, якщо окремі продавці не погодяться полишати насиджених місць.